Привіт, ми в музеї. Зараз ми підемо дивитись хатку бабки з знахарки. Ці хатинці сушилися і зберігалися різні трави. Якщо в селі хтось хворів, а лікарі допомогти не могли, люди зверталися до знахарки. Вона приходила до цієї хатинки, яка знаходилася глибоко в лісі, брала зілля, яке може вилікувати людину, і от таким чином допомагала. Бачите, є зілля. Як називається баба Лєбі? Знахарка. Комната ведьмы. Ну, я такой парень. Ну, такой знахарь. Так она тут жила? Жила.